Російському газу так, поставкам зброї в Україну ні. У Німеччині незабаром з'явиться нова популістська політична партія. Хто її створює? З якою метою і чи зможе поява цієї сили змінити політичний розклад в країні? Тетяна Логунова розкаже. Лютий цього року в Берліні масштабна акція протесту проти поставок зброї в Україну. Під сценою кілька тисяч симпатиків лівих та правих сил. На сцені медійна зірка партії ліві та одна із найхаризматичніших політиків Німеччини – Сара Вагенкнехт. Ми тут і нікуди не зникнемо. Давайте сьогодні дамо старт новому сильному руху за мир. Усім дякую. А вже за місяць після мітингу американське видання The Washington Post, посилаючись на дані західної розвідки, повідомило, за цим рухом може стояти Росія. Мовляв, Кремль вирішив серйозно взятися за Німеччину. Представники російського уряду активно контактують з правими та лівими політиками, щоб створити потужну антиукраїнську силу. Назвало видання і ймовірного лідера Сару Вагенкнехт. Після виходу публікації фрау Вагенкнехт заявила, що вона не відповідає дійсності. А на цьому тижні оголосила про створення власної політичної сили. Політик вийшла із партії лівії, тепер займається розбудовою альянсу Сари Вагенкнехт, мета якого – представити інтереси лівих та правих виборців, які не задоволені політикою існуючих партій. Нова партія на політичній палітрі Німеччини офіційно з'явиться на початку наступного року. Утім, її презентацію вже провели. Сара Вагенкнехт з соратниками зібрала журналістів і розповіла про свій потенційний електорат. Ми живемо в час глобальних політичних криз. Стає все більше конфліктів, воєн з небезпечним потенціалом ескалації. І в цей час Німеччина має, мабуть, найгірший уряд у своїй історії. Уряд, який діє хаотично, недалекоглядно, а в деяких випадках просто некомпетентно. І, звісно, це бентежить багатьох людей. Вони не знають, за кого голосувати. Звідчаю обирають ультраправих. Ми вирішили заснувати нову партію, тому що переконані. Так далі продовжуватися не може. Прописаної програми у партії поки немає, озвучені лише основні тези. У внутрішній політиці – це соціальна справедливість та обмеження міграції. У зовнішній – зняття санкцій з Росії, закупівля у неї дешевих енергоресурсів та припинення поставок зброї в Україну. Нам потрібна сильна політична сила, яка послідовно виступатиме за мир, дипломатію та пошук рішення шляхом переговорів. І яка не згодна, що війну можна закінчити за допомогою ще більшої кількості зброї. Політичне майбутнє нового альянсу спрогнозувати важко. Перші соцопитування показують, що за нього поки не готові, але теоретично можуть проголосувати більше 20% виборців. У найкращому випадку альянс просто перетягне виборців у лівої та ультраправої партії, які традиційно підтримують Москву. У найгіршому мобілізує протестний електорат. І тоді на наступних виборах у парламент можуть пройти одразу три проросійські сили. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.